Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Ну а тема сьогоднішнього прогнозу – енергії, які несе нам перехід Марса в знак Рака. З 4 вересня до 4 листопада 2024 року Марс здійснюватиме плавання по знаку Рак. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся всі плюси і мінуси перебування Марса в знаку Рака, і які нас чекають можливості та труднощі. Кожні 2 роки Марс відвідує знак Рака, але цього року це особливий період. Замість 1,5 місяця, як зазвичай в середньому, перебуває Марс у знаку. Він пробуде тут 4,5 місяці. Це разом з ретроградністю. Тому Марс після перебування у знаку Рака, він перейде до знаку Лева, а потім в ретроградному русі повернеться до знаку Рака і буде там досить довго. Ретроградність Марса розпочинається з 7 грудня у знаку Лева до 24 лютого 2025 року. Відразу хочу сказати, сонячні та асцендентні раки – це ваш час. Марс потрапляє до знаку Рака після досить вільного та необтяжливого періоду близнюків. Зараз характер активності змінюється. А мотивація до дій частіше лежить у неусвідомлених імпульсах. Марс – планета дій, активності, ініціативи, сили, відповідає за наш спосіб вирішувати завдання, за фізичний стан. І з негативного боку може проявлятися агресія, тиск, військові дії – це тактика ведення боротьби, досягнення мети, спосіб захищати і спосіб конкуренції та боротьби. Проходячи будь-яким знаком, Марс – це обурювач спокою, показує, де і в якій сфері буде активність, на чому фокусуватимуться колективні енергії та в якій сфері життя це буде відбуватися. Знак зодіаку Рак символічно відноситься до 4-го дому гороскопа і пов'язаний із сімейними цінностями. Це про турботу, господарність, прагнення до домашнього комфорту та захисту, безпеки. Рак орієнтований на почуття, емоційні зв'язки з людьми, сімейні зв'язки, ніжність, ласку, комфорт. Це знак глибинних підсвідомих процесів, які не виставляються на показ. Зовнішня строгість і серйозність приховує всередині глибоку, вразливу, сприйнятливу, емоційну та інтуїтивну натуру. Тут нема чіткості та структури, жорстокості та агресії. Але Марс – вогняна планета. І вогняна планета попадає в стихію води. Вже з такого опису видно, що вогонь може закип'ятити або висушити воду. А велика кількість води гасить вогонь. Це про те, які впливи можуть відбуватися в цей період. Вода плюс вогонь – це окріп, грудка емоцій. Марс – це дія, енергійність, імпульсивність, часто необдуманість, швидкість, агресія. А вода – емоції, чутливість, співчуття, інтуїтивність. Тобто стає зрозумілим, що Марсу не дуже добре у стихії води. Поки Марс був у близнюках, в стихії повітря, яке роздмухувало вогонь, а близнюки і Меркурій як управитель – це все, що стосується інформації, навчальних закладів, прильотів було більше по навчальним закладам. Це ще може говорити про те, що тепер військові дії можуть бути більше на воді. А якщо говорити про те, що Марс – це вогонь, гострі, ріжучі предмети, розжарені, будьте уважні, можливі пожежі. Рак – це нерухомість, дім, тобто пожежі та порізи гострими предметами. Рак – це кардинальний знак. І це означає, що рух до цілей має високу швидкість. Імпульс переноситься швидко, рішення приймаються, відповідно, також швидко. Але рішення дуже залежать від почуттів та психологічного стану, тому що Марс в гостях у місяця.
Тому рішення не залежать від логіки та розуму. Саме тому в період проходження Марсом знака Рака можна зустріти багато нелогічних дій. Або ви самі можете помітити, що спочатку робите, а потім думаєте. Настав час реалізації ваших сімейних проєктів. В цей час можуть виникати ті чи інші питання, які стосуються сім'ї, нерухомості чи родичів. Це може бути ремонт або перестановка в домі. Причому ідея може з'явитися досить швидко. Або якщо ви вже давно планували щось, але ніяк не могли приступити до сімейних справ, то Марс в Раці може стимулювати почати конкретні дії. З іншого боку, Марс у Раку діє не надто наполегливо та відкрито, а скоріше повільно та обережно, продумуючи кроки та перевіряючи безпеку. Якщо щось здається не надто безпечним, то дії швидше за все взагалі не буде. А як уже згадувалося вище, тут все залежить від інтуїції та відчуттів більше, ніж від логіки та здорового глузду. Втім, положення Марса має свої мінуси. Звичайний уклад сімейного життя порушується необхідністю активно діяти. Можуть також виникнути агресія чи нетерпимість одних членів сім'ї до інших. В знаку Рака Марс насамперед більше зверне увагу на сім'ю, дітей, рідних, близьких, стосунки з усіма рідними. Ось таке поєднання енергії ми маємо пережити в період проходження Марса по знаку Рака. Звичайно, є і негативні, і позитивні прояви. Як ми вирішимо, це у кожного індивідуально. В стихії води Марс не проявляє відкрито агресію, тиск, що може говорити нам про те, що в цей період люди можуть дуже вміло використовувати тиск, викликаючи емоції при досягненні своїх цілей. Тобто, це коли людині щось необхідно досягти, отримати, а ви, наприклад, не хочете віддати чи зробити якусь дію, то вас можуть викликати на емоцію, і ви в пориві емоцій віддасте те, що потрібно іншій людині, зробите ту чи іншу роботу, натомість приймете імпульсивне рішення. Будьте уважні! Положення Марса в знаку Рака слабке. І в цей період люди можуть ховати свою слабкість під маскою показної сили. Найкращий захист – це напад, щоб ніхто не побачив внутрішню вразливість. В позитивному варіанті – це найкращий час, щоб зрозуміти потреби інших людей та проявити турботу про близьких. А також, якщо усвідомлювати глибину своєї сили, можна використовувати агресію противника проти нього самого. Войовнича інформаційна наполегливість, коли Марс проходив по знаку близнюки, в позитивному варіанті змінюється на енергію для вирішення питань особистої безпеки своєї сім'ї та власного дому. В негативі це може проявитися періодом підвищеної конфліктності, але це говорить про роботу з емоціями. Тобто кармічні ситуації, попереду коридор затемнень, є з чим попрацювати. Весь цей час страхи, емоційний стан, внутрішні блоки можуть затискати нас і не давати змоги діяти там, де це потрібно. Продуктивній роботі можуть заважати і фізичний стан, і здоров'я, звички, страх щось змінювати. Потреби близьких та родичів теж здатні ускладнити життя. Побутові проблеми, ремонти. Спокій можуть порушувати різні зовнішні чинники. Неспокійні сусіди, злий начальник, якісь явища довкола. Сильна сторона Марса в знаку Рак – це захист. Захист своїх близьких, дому, особистого простору від зовнішнього зазіхання. В такий період люди здатні мобілізуватися і дати рішучу відсіч, якщо людина відчуває загрозу. Марс в Раці налаштований на комфортне облаштування свого психологічного, душевного, фізіологічного, географічного розташування. Його найважливіша потреба – це безпека, тому не нехтуйте цими питаннями.
так як знак рака – це поглиблення в себе, внутрішні процеси, традиції, сім'я, нерухомість, всі дії, звичайно, краще направити на позитив. Це і вирішення питань нерухомості, вивчення традицій роду. Марс ніби допомагає всім глибинним прихованим емоціям вийти на поверхню і перетворити їх на джерело сили. Кожна дія в цей період може бути націлена на досягнення безпеки. Це не час для ризику та боротьби, а скоріше м'яка закулісна гра, можливо, за підтримки сім'ї. Але за безпеку сім'ї будемо боротися. Основна мотивація до дії – турбота, захист заради сім'ї та близьких. В медичній астрології рак управляє грудьми, шлунком, нижньою частиною легень, залозами внутрішньої секреції, лімфоузлами. З присутністю Марса у знаку рака можливі порушення здоров'я. Присутність Марса може визивати гострі стани та запальні процеси. Що краще робити під час проходження Марса по знаку рака? Це хороший період для активних дій у сфері сім'ї, дому, близьких. Турбота, захист, увага про близьких та рідних. Слухайте свою інтуїцію. У будь-якій дії важливий емоційний стан. В боротьбі та конкуренції використовуйте м'які та плавні методи, можливо, приховані, а не пряму боротьбу. В цей період можлива лінь, розслаблення, бажання полежати, посидіти вдома. Якщо відчуваєте це, не тисніть на себе, все ж таки відпочинок також необхідний. Найкраще в цей час зайнятися домашніми роботами. Також творчість дасть чудовий результат. І попрацюйте зі своїми емоціями. Аспекти Марса. Перед виходом із знака Близнюки Марс зробив квадрат до Нептуну в Рибах, створюючи нам перешкоди та труднощі, замішання та сум'яття, невизначеність на ментальному рівні. 16 вересня Марс у квадраті до лунних вузлів. Це означає, що сім'я, дім, діти будуть на чолі нашої уваги. Саме тоді важливо звернути увагу і до емоцій. Можливі імпульсивні зриви, зриви в намірах, зміна стратегії, чи знадобиться більше приділити увагу сім'ї. В ці дні Венера буде в гармонії з Юпітером, тому не створюйте емоційно важких станів, контролюйте свої емоції, подпрацюйте над ними, оскільки це прекрасні дні перед затемненням для ділової активності, розширення, покупок та створення прекрасних стосунків у сім'ї. 30 вересня плюс-мінус 3 дні Марс в гармонії з Сатурном. Це час для конструктивної спрямованої енергії, на досягнення успіху та вирішення питань нерухомості, час наполегливої праці, без опору. Але емоції можуть заважати. Сатурн буде в опозиції з місяцем в Діві, і питання «батьки-діти» може виникати. Тому проявляйте повагу до старших членів роду, сім'ї, згадуйте традиції роду, предків, практика подяки роду. Аспект Марса із Сатурном дає можливість сконцентруватися та діяти. Працьовиті та завзяті – це ваш час. Важливо не просто фантазувати, а вже робити цілком конкретні кроки. 8 жовтня Марс в гармонії з Венерою. Час побачень, знайомств. Зараз відносини будуть створюватися. Взимку будуть проходити перевірку на міцність, а після виходу Марса з ретроградного руху ви точно зрозумієте, це ваша людина чи ні. 15 жовтня Марс в квадраті до Сонця. Період агресії та напруження. Може бути надто завищена зарозумілість, самовпевненість, імпульсивні дії, схильність до суперечок. Тому цей час плюс-мінус 3 дні – зайвий раз не потрібно сперечатися і не вступати в конфлікти. Здоровіші будете. 28 жовтня – Марс в тріні до Нептуна. Період інтуїції, творчого натхнення, ентузіазму, емоційного піднесення. Загалом можна сказати, що вересень вимагає від нас внутрішньої роботи. Вона не завжди проста, але вона абсолютно необхідна в цей період. Початок достатньо кармічний, на кармічних аспектах Ліліт, лунного вузла минулого та Венери. Друга половина вересня – це
коридор затемнень, який теж вимагає праці над собою. Тому бажаю всім гармонійного проходження вересня. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!